życzenia dla rodziców i tak. Tylko proszę do końca nagrywać, dobra? O, tutaj pan... Leci? To pan może tutaj stanąć, będzie najwygodniej. O, super. Tak. Dobra. Dobra, to co? Dobry wieczór, dobry, panie gospodarzu, radujся, oj radujся, земле, Син Божий народився, ой радуйся, земле, Син Божий народився, засилайте столи, та всякими мамі радуйся, ой радуйся, земле, Син Божий народився, ой радуйся, земле, Син Божий народився, так кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой радуйся, земле, Син Божий народився, ой радуйся, земле, Син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой радуйся, земле, Син Божий народився, ой радуйся, земле, Син Божий народився, а перший то праздник Рождество Христове, радуйся, ой радуйся, земле, Син Божий народився, ой радуйся, земле, Син Божий народився, а другий то праздник Святого Василя, радуйся, ой радуйся, земле, Син Божий народився, ой радуйся, земле, Син Божий народився, а третій то праздник Святого Хреща, радуйся, ой радуйся, земле, Син Божий народився, ой радуйся, земле, Син Божий народився. Христос ще рождає! Bardzo dziękujemy, wesołych